Усім привіт! Сьогоднішнє моє відео знову з Болгарії. Але воно буде не стільки про відпочинок, як про рукоділля. Як завжди, я кожного року беру з собою на відпочинок якесь рукоділля для того, щоб зайняти свої руки, щоб не витрачати увесь час надаремно. Ті вільні хвилини, коли я не купаюся в морі чи в басейні, чи не ходимо ми з сім'єю кудись подивитися на місцеві красоти. В ті хвилини я обов'язково стараюся чимось ще займатися. Або читати якусь книжку цікаву, або в'язати, або вишивати. Ну, є чим себе зайняти, коли є бажання таке. Отож, сьогодні я вам якраз покажу, що ж цього разу я взяла із собою. Сьогодні, як бачите, дуже гарна погода, тепло, світить сонечко. Зараз 9 година ранку, море досить спокійне, красивого такого кольору. І я, як завжди, сижу в себе на балконі. Ми завжди стараємося брати номер з видом на море, щоб коли ми відпочиваємо, могли сидіти на балконі і споглядати таку красу перед собою, і одночасно поєднувати корисне з приємним. Не тільки дивитися і насолоджуватися, а ще й також займатися чимось корисним. Зокрема, для нас рукодільниць – це є вишивка. А для мене ще такою справою корисною є і в'язання. І цього разу я взяла з собою і вишивку, і в'язання. І зараз покажу вам, що мені вже вдалося зробити за декілька днів перебування тут, в Болгарії, на морі. На моєму балкончику є такий столик зручний, крісельце. Ось, як виглядає балкон, там сусідні балкони. Ось. І ось тут я так собі зручненько вмощуюся і працюю. Отож, перейдемо до справи. Я взяла з собою в'язання і хочу зв'язати своїй роксоланці капелюшок. Ну, зараз воно більш виглядає як шапочка, але насправді це має бути навіть не панамка, а саме капелюшок з такими широкими полами, красивими. В кінці обов'язково покажу вам, що в мене вийшло. Оскільки я вже зв'язала, розпочала я в'язати саме тут. Вдома я не в'язала, взяла сюди тільки два моточки ниток і гачок. І оце вся моя робота за скільки? Десь приблизно 8-9 днів відпочинку на морі. Це я в'язала. В'яжу потихеньку, поступово. Взагалі такий капелюшок можна зв'язати, в принципі, при бажанні за 2-3 дня. Але оскільки я так собі розтягую задоволення, щоб мені надовше вистачило, то я десь так приблизно за 8 днів от зв'язала ось до цього місця. І тут далі в мене вже буде розширення, яке буде йти на поле капелюха. Ось такий ажурний візерунок. Ниточка у мене, ось така нитка, Янарт Бегонія. Дуже люблю цю нитку, 100% бавовна. Вона такої середньої товщини. Взагалі її рекомендують в'язати спицями трійкою і гачком аж трійка з половиною. Ну, мені здається, це занадто такий би був вже вільне в'язання, занадто вільне. Я зазвичай в'яжу двійкою з половиною цією ниточкою, але оскільки капелюшок повинен тримати трошки форму, то я взяла ще менший гачок. Ось такий гачок у мене від фірми Clover, дуже зручні, з такою ручкою. Зручною, ось тут навіть для пальця є спеціально тримати місце, і сама плоска ручка, але дуже зручна, дуже зручно в'язати цим гачком. Гачок Clover. На жаль, вони зараз трохи дорогі, але оскільки купляєш собі такий гачок не на один раз,
по суті, на досить тривалий. Оце місце, воно покрите таким жовтим покриттям, яке зовсім не стирається. Бо в одному з відео я показувала вам, у мене є ще гачки фірми Adi. Adi фірма виготовляє гачки і спиці. Так, ось там гачок також мав покриття таке сріблясте, то воно стерлося з часом. А цим гачком я вже в'яжу декілька речей зв'язала. І, як бачимо, покриття залишилось таким, як новеньке. От, значить, досить якісне воно. А чим це зручно? Тому що, коли стирається покриття, в тому місці робиться таке шершаве місце, і потім не дуже приємно ковзає там нитка на ньому. А тут, коли зберігається покриття повністю таким, як було, то досить зручне використання, досить зручний такий гачок. Отже, користуюся я ним. Як бачите, мені вже я використала більше половини моточка. І я вже знаю, скільки йде на такий капелюшок ниток. Йде приблизно півтора мотки, тому що я вже один такий капелюшок зв'язала. Сірого кольору вдома зв'язала для своєї мами. От, а зараз в'яжу для Роксоланки, тому що вона побачила у бабусі той капелюшок і захотіла собі тільки рожевого кольору. То приблизно йде на такий невеликий розмір капелюха, йде півтора моточки бегонії. І ось такий результат у мене зараз. Такий візерунок. Сподіваюся, що до кінця відпочинку я вже його закінчу. Практично повністю вдома залишиться тільки обв'язати останній рядок, тому що в останній ряд вставляється така, як леска, регулін, здається, він називається, від капелюхи, для того, щоб края капелюха тримали гарну форму. Я з собою його не взяла, тому буду це вже завершувати вдома. А друге, що я сьогодні вам покажу, це свою вишивку. І, мабуть, вам дуже цікаво дізнатися, яку саме вишивку я взяла з собою. Цього разу я взяла, можна сказати, не розпочату вишивку. І старалася вибрати такий сюжет, морський сюжет, підхожий для моря. І от зараз вам якраз хочу його показати. Цей набір я вже брала з собою у Болгарію. 2 роки тому я знімала відео тоді також з відпочинка. Я взяла цей новий не розпакований набір з собою. Але тоді, крім нього, я брала ще одну вишивку, якщо пам'ятаєте, від фірми Аліса Натюрморт «Абрикоси з малиною». І той набір у мене був вишитий наполовину, а цей був новий. Я думала, що я закінчу той, і ще вдасться мені розпочати цей набір. Але, на жаль, так не вдалося. Я навіть тоді знімала огляд цього набору, але так його і не виклала на своєму каналі. Отож, цього року я вирішила, що все-таки я повинна взяти його знову на море. І тут розпочати його, вишити певну частину і показати вам. Тому що мені дуже хочеться мати цю картину і повісити її у нас вдома. Не знаю, чи ви здогадалися, що це за набір. Очевидно, що ви бачите, що це є від фірми Dimensions, тому що ці плакетки, планшетки, вірніше, от, Dimensions з такими кольорами ниток. Як бачите, тут переважають такі кольори коричного пісочного відтінку і блакитного. Очевидно, зразу така морська тематика, так? Такий пісок має бути, так? І море блакитного кольору. І це дійсно так. Зараз я вам покажу, що ж це за набір і скільки я вже його вишила. І це ось є такий набір від фірми Dimensions. Дівчинка і пісочний замок, або замок мрій, здається, як звучить це в оригіналі в перекладі. Як я вже сказала, цей набір я брала з собою 2 роки тому назад.
Я його розпакувала, зняла, тоді була відеоогляд на цей набір і зробила буквально 20 хрестиків одним кольором. І на тому я так і залишила його. 2 роки цей набір так пролежав у мене зовсім, я його не вишивала. А все, що сьогодні ви побачите, що у мене вишито, це вже вишито буквально за останні декілька днів. Я вам покажу, як зараз виглядає моя вишивка. Ось така дівчинка з капелюшком. Як бачите, тема капелюшків в цьому році на відпочинку у мене дуже актуальна. Вишиваю я поки що без бекстича. Його я планую в самому кінці вишивати, тому трошки такий розмитий малюнок, як зазвичай у Dimensions'а. Але у мене вже повністю практично вишита голівка дівчинки, одна рука, друга частково. От, і частинка вже верхнє плаття показалася. Дуже красиво виглядає дана вишивка. Дівчинка така засмагла, досить сильна засмага у неї на руці. І дуже мені подобається, як виходить результат, як виглядає моя робота. Цікаво вишивати її, тим більше, що дійсно така морська тематика, і перебуваючи на морі вишивати морський пейзаж, дуже приємно. Крім того, дана дівчинка, вона чимось схожа на мою Роксоланку, в такому більш меншому віці, ніж зараз вона є. І навіть в мене є схожа фотографія на одному з відпочинків, якраз в Болгарії, коли ми перший раз в Болгарію поїхали. То тоді також вона будувала з піска замки, і ми її сфотографували. І така трошки схожа фотографія є. Обов'язково в наступних відео покажу вам цю фотографію. Тому я не могла не вишити даний сюжет. І давно його придбала. І тепер ось нарешті збувається моя мрія. Я розпочала роботу над нею. Вишивається досить легко. Крім, звичайно, волосся. На волосся там декілька відтінків ниток, і вони такі переплітаються. Треба бути дуже уважною, щоб не помилитися. Кольори схожі там ниток трошки, а платтячко, капелюшок, все інше, воно вже набагато швидше вишивається і легше. Ось так ще зблизька покажу. Ну і потім по закінченню моєї відпустки, мого відпочинку, я обов'язково покажу вам вже, що мені вдалося зробити ще з вишивки, і також покажу вам готовий капелюшок. На цьому у мене все. До наступної зустрічі. Всім па-па!